Невгамовний Ляш Полянський знову у центрі скандалу. Його звинувачують у намаганні у спробі натиснути на учасників сесії обласної ради, а голову обласної ради звинувачують у інтриганстві. Отримати коментари з перших рук ми спробуємо просто зараз. До нашої студії завітав голова Миколаївської філії Українська асоціація інвалідів АТО Ляш Полянський. Доброго ранку. Доброго ранку. Ілля, що ми можемо сказати із цього приводу? Вас звинувачують у таких доволі серйозних речах. Ви стали, опинилися в епіцентрі скандалу. І дуже багато коментарів абсолютно різних. І в соціальних мережах, і поза ними, звичайно, в житті люди обмінюються думками. І кожен висловлює свою думку, і ці думки абсолютно різні. Що ви можете сказати, що відбулося у п'ятницю і що мало продовження у вівторок? Ну, як буває в історії, а ця подія вже війшла в історію Миколаївської обласної ради, бо це, я маю надію, що хоч це було вперше, я маю надію, що це було таке безладдя в останній раз. І хочу сказати, що все почалося тоді, коли нашим проєктом зацікавилось керівництво облдержадміністрації та бізнес-інкубатором учасників АТО, про які ми досить багато розповідали. Коли був перший бізнес-інкубатор, він, ну, декілька разів його відвідувало керівництво Миколаївської обласної ради, деякі депутати, які на сьогодні є партнерами проєкту, як, наприклад, Надія Іванова, і підтримує проєкт всіляко, і також керівництво Миколаївської облдержадміністрації. Ну, треба сказати, що всі люди, які мали відношення до проєкту, да, які з ним ознайомились, ну, я хочу сказати словами виконуючого директора фонду відродження, це величезний фонд, ви знаєте, приїжджав в Миколаєві, було засідання правління фонду, де ми звітували, всі учасники звітували щодо організації, як був організований процес. Так от, тоді керівник фонду сказати, що я вражений, це нічого не сказати. Це про тих, які самі організували бізнес-інкубацію, не маючи якоїсь історії і так далі. І коли ми подали проєкт такий на 200 тисяч гривень, що треба зазначити, зовсім невелика сума для такого масштабного проєкту, ми подали його, звичайно, і в обладміністрацію, і в обласну раду, щоб наші телеглядачі розуміли, обласна рада не має права вносити зміни, ну, точніше, ініціювати зміни до програми. Це може робити виключно обласна державна адміністрація. Тому усі необхідні документи, пакети були надані в департамент економіки. На жаль, ну, як на мене, департамент економіки не зміг достатньо підготуватись і надати необхідні документи на комісію. Це так і є. А так вийшло, що я був у відрядженні. І якби я знав про сесію, але і керівництво обласної ради, і керівництво департаменту економіки мене запевнило, що все буде нормально. А там же ж як були комісії? Комісії, ну, для того, щоб рішення було прийнято, воно потрібно спочатку прийти 7 депутатських комісій. І було так, телефонували о 9 ранку і кажуть, через півгодини починається комісія. І я телефоную, ну, а я був якраз у відрядженні по іншим бізнес-інкубаціям. І керівник самого проєкту теж був зі мною. Ну, я там телефоную теж відповідальним особам, вони приходять на комісію з усіма необхідними документами. На комісії цей проєкт голосують і ніяких питань не задають. Потім це питання виноситься на обласну раду. Як з'ясувалось, саме там в тій комісії, де був депутат Ясінський, і який не погодився з нашим проєктом, нас взагалі не запрошували. І депутат Ясінський, ви знаєте, дозволяє собі цілу низку образливих висловлювань, ну, без моєї присутності, і в мою адресу, і в адресу учасників АТО. Ну, може, хтось так не вважає, але я такі висловлювання, коли кажуть, що зараз дуже багато уваги приділяється учасникам АТО, що чомусь всі повинні пригнути голову, чому саме ці громадські організації.
Навіть, уявіть собі, вони навіть не знали, навіть не прочитали перші рядки проєкту, де пишеться, що гроші виділяються не на громадську організацію, а на фонд, регіональний фонд підтримки підприємництва, який є структурною складовою обласної державної адміністрації. Ви уявіть собі компетенцію депутатів обласної ради. У нас є фрагмент ось цієї скандальної сесії, давайте подивимося. П'ятничної сесії. Так, за п'ятницю. Тому що у нас в останнє время лозунг «Хто так часто звучить?» и всячески спекулируют, понимаете, и при этом должны все прыгнуть голову. Да, к сожалению, это есть. Ну, я говорил о чем на комиссии, хочу смотреть сейчас, да. К сожалению, участник, а то это не профессия, да. Держите язык свой за зубами, мой вам совет, потому что его могут быстро отрезать, вам честно вам скажу, да. Это не угроза. Я просто вам говорю, подрезать, прямо смысл этого слова. Ну, ось такі, тут недвозначні слова. Недвозначні зауваження. Чому якісь громадські організації, вони подивились би, це, я ще раз повторюю, це уявіть собі компетенцію депутата обласної ради, який навіть не прочитав, що гроші виділяються не громадській організації. Громадська організація є просто ініціатором проєкту. А там фінансується, як повинно фінансуватися, по заходах. Наприклад, ми подаємо, надаємо документи на оренду приміщення для проведення занять, фонд оплачує. Надаємо там документи на оплату тренінгової агенції, фонд оплачує. Ну, все це вийшло, як вийшло. Всі знають, що був провалене голосування. Причому, я хочу зазначити, що провал голосування був завдяки, як завжди, дуже часто у нас, енергії БПП та ОПОБЛО. Бо не дали голоса 6 чи 5 депутатів блоку Петра Порошенка та всі опозиціонери. Ще чомусь там, там було просто... так вийшло, що не дав Соколов, тому що його якраз тільки звільнили. І там не дав там ще Геннадій Ташлик, хоч Геннадій Ташлик він нас підтримує. Ну так просто вийшло, він там, мабуть, виходив там чи на каву щось таке. От так і провели голосування. Ну добре, я повертаюся у відрядження у понеділок, дивлюсь на всю цю ситуацію і прошу побратимів, ви бачите у Фейсбуці, так, і досить у різкій формі я прошу своїх побратимів перейти підтримати. Бо для мене... це не було якоїсь провокації? Може, хтось вас що вас наштовхнуло на цю думку? Мене наштовхнуло на цю думку тільки одне. Я вважаю, що якщо громадська організація є ініціатором проєкту, якого не домоглось за 25 років зробити обласна держадміністрація, яка на 2016 рік має бюджет, область має бюджет 4 мільярди гривень, з якого ми бросимо 0,00 якогось відсотка, і такого проєкту ніколи не робили, ефективного і, як вже сьогодні ми бачимо, ефективного і потрібного для людей. А, ще ж хочу сказати. От ви дивились тільки що депутат Ясінський каже, учасників і так далі. Він навіть не прочитав, що називається проєкт «Бізнес-інкубатор. Друге дихання для учасників АТО, внутрішніх переміщених осіб і осіб з інвалідністю». Він спеціально, вважаючи неоднозначно з теми, акцентує увагу виключно на учасників АТО. При тому, нічого не кажучи, про внутрішньо переміщених осіб, маніпулюючи. Це ж теж дуже важливо для людей, які приїхали, які вже не мають свого житла, які приїхали, яким держава сьогодні допомагає. 400 гривень на місяць. 400 гривень на місяць. Це тільки, якщо він працює. А ми намагаємось дати людям роботу. Ну, що ще треба, щоб наші телеглядачі знали? Ці гроші потрібні не більше нам, як ініціаторам проєкту, який ми вже втілюємо. І 30-го ми закінчуємо прийом заявок на цей проєкт. 7-го ми будемо, вже надамо списки тих, хто буде участвувати, учасників проєкту. І 11-го ми починаємо заняття. Незалежно від того, що в нас немає фінансування. Але фінансування вам пропонували чимало людей. Я бачила, що намагалися. Від політичних партій ми не будемо брати фінансування. Я одразу кажу, від приватних осіб, так, ми будемо брати фінансування, але справа в чому? Справа в тому, що для міжнародних інвесторів, які хочуть приймати участь у проєкті та фінансувати початковий капітал тих підприємців, які будуть в масштабі, в рамках проєкту започатковувати свою справу, для них важливо не меморандуми, а сотрудничество. А для них дуже важлива саме участь місцевої влади грошима. Ось у чому справа. Ну, так, і ви мене питали, чи підбурював нас хто на це. Ну, тут, мені здається, дуже просто. Чому супротивники Москаленко мене звинувачують в тому, що я прийшов її захищати та зривати сесію заради неї, а її, опоненти.
Ні, не опоненти, а її, так сказати, ті, хто підтримують Москаленка. Навпаки, мене звинувачують в тому, що я прийшов і Москаленка знівелював її вплив на обласну раду. Мені здається, що це і є доказом того, що це не було інсценіоновано. Дійсно, ми прийшли, дійсно ми підготувалися. Були ваші колеги-журналісти, які бачили, що ми досить мирно стояли в пікеті. Так, і потім ми досить мирно, скажімо так, заявляючи про себе, але досить мирно ми знаходились у залі обласної ради. Ну, вибачте, я ж не винен, що прийшло там не 5 осіб, як зазвичай, а прийшло там до 70 або до 100 осіб. Просто не всі стояли в проході, а дуже багато сіли на задніх рядах. Ілля, Артем Дибленко, також учасник АТО, звинувачує вас у тому, що ви погано підготувалися, власне, і намагалися тиснути на сесію. А якщо інші представники громадських організацій також будуть приходити і таким чином впливати на депутатів? Ну, скажімо, побратим і дійсно героїчний захисник, Артем, він, звичайно, тут має рацію. І я б не хотів, щоб такі прикрі випадки колись були. Ми б ніколи не прийшли таким колективом, і ніколи б не було ніяких сварок, як би не образили висловлювання депутата Ясинського, які наразі теж на Артема Дубленка розповсюджуються, бо він учасник АТО. Ми б ніколи не прийшли, я прийшов, щоб ви знали, ми прийшли на сесію. Кожен депутат отримав пакет документів, де був бюджет, там роздруківки, рекламний матеріал і так далі, і так далі. І вже всі, коли бачили, яка підтримка, то всі керівники фракції, всі депутати підходили і казали, та все нормально, все сьогодні проголосуємо. Ну, я кажу, потрібно було в п'ятницю голосувати. Але ж таки, я вважаю, Дубленко має рацію. І не було б ніяких провокацій, якби Ясинський, просто я його просив вибачитись перед Москаленко, як чоловік. Він міг їй сказати, Вікторія Вікторівна, я вас не поважаю як голову обласної ради. Вибачте мене як жінка, чоловіка, все. Більше сидячи з місця, і ніхто би нічого не сказав. І ми це не ось ці погрози про просто підрізати язика, це також якось звучить у цих стінах не досить правильно. Так, і от, значить, коли депутат Ясинський погрожує фізичною розправою жінці, депутату, не будемо казати про та просто жінці, от просто жінці, погрожує, це нормально. А коли учасники АТО прийшли з ним по-чоловічому поговорити, то це не нормально. Як би його одразу ж заткнули, його колеги, чоловіки-депутати, ми б ніколи це нам не потрібно було робити. І урвірвався терпець у моїх побратимів. Розумієте? Зрозуміло. Чим завершується, тому що програма в нас триває і треба йти далі за розкладом. Який висновок ось із цієї ситуації? Тому що те, що відбувалося на сесії, присутні називали нецензурними словами, ми їх не будемо оголошувати, звичайно, але, скажімо, це неприпустимі речі, правда? Неприпустимі речі, я вважаю, як зі сторони, по першу чергу, депутатів обласної ради, починаючи з п'ятниці, і не про питання голосування по нашому проєкту, а саме про питання спілкування чоловіка і жінки. А по-друге, в понеділок, коли вони категорично відмовлялись взагалі приймати участь у роботі сесії, цим зірвали сесію, ми їм не заважали це робити. І я ще раз кажу, якби Ясинський вибачився, взагалі б нічого б не було. Все спокійно, бо ми вийшли б після голосування. Я скажу так, я маю надію, такого більше ніколи не буде. Я маю надію, що депутати зрозуміють, що вони сьогодні знаходяться під мікроскопом. І люди дивляться, що вони роблять, як вони роблять і як вони працюють. І я маю надію, що опозиційний блок буде у своїх методах та у своїх висловлюваннях та у своїй роботі користуватись виключно інтересами держави та області, а не своїми суто кон'юнктурними політичними інтересами. От для виборця, йому, виборцю Ясинському, добре, коли там він буде поливати брудом атовців. От він це і робить. Тому я вважаю, що і маю надію, що більше такого у стінах обласної ради не буде. Я прошу вибачення у виборців Миколаївської області в тому, що все ж таки ми приймали участь у цій вакханалії. І
ну, скажімо так, ініціювали її в якомусь разі. І я хочу, щоб люди розуміли, що атовці – це не якась там неконтрольована сила, просто це люди з дуже високим почуттям справедливості і все. От і все. У нас просто урвався терпець. І ми маємо надію, що наступного разу, коли будуть проекти подаватись, якісь проекти від громадськості, це ж дуже рідко, коли подаються проекти від громадськості, і вони йдуть на голосування. Коли вони будуть подаватись, то депутати будуть більш прискіпливо дивитись, більш серйозно вивчати матеріал. От і все. Чимало людей мали надію, що почнуть повертатися хлопці із АТО і будуть пильно стежити за порядком і вимагати відповідального ставлення від держслужбовців до своєї роботи. Будемо сподіватися, що... Галина, рівно рік тому я повернувся, рівно день в день. Наші захисники будуть стояти на варті нашого порядку. 27 чи 28 жовтня, чи вересня? Ну, не подав, жовтня. От рівно рік тому я повернувся, день в день. І це перший раз, пройшов рік, як я працюю в громадській площині із депутатами обласної ради, з депутатами міськради, із керівниками різних рівнів. Це ми перший раз, я маю надію останній, дозволили собі такі прояви. І ми будемо намагатися, щоб такого не було. А тут дійсно рвався терпець. На жаль. Дякую, Ілля, за коментарі, за відвертість. Я думаю, що наші глядачі отримали повну інформацію і всі прискіпливо будемо стежити за подіями, які розвиваються далі. І я вам теж дякую.